Слава Україні! Героям слава! На перший погляд, наче рідкісні відеокадри з історичної хроніки УПА. Рій сіромантів відпочиває після тривалого переходу. Місцина та ж, що й більш як півстоліття тому, а от у ролі партизан сучасні хлопці-реконструктори. Тут відчувається така партизанщина, а ще після того, як ми дізналися, що справді зимою 42-го року тут саме на цьому селі Теребежі відбувся з'їзд ОУН, які вирішували дуже важливі справи по волинському питанню. Це, звичайно, воно стимулює нас, і ми завжди хочемо і готуємося, щоб сюди завжди приїхати. Більше 10 років члени товариства пошуку жертв війни «Пам'ять» приїздять взимку на це місце поблизу села Теребежі, аби на декілька днів перевтілитись у своїх славних предків. Пішло. Супер. Тобто ставиться от планка і одним рухом заганяються всі набої. Першим ділом – знайомство із зброєю та інструктаж. Рій сучасних повстанців добряче озброєний, як у 42-43 роках. Це гвинтівка Мосіна, зразка 1891 року. У нас є так само СВТ-40, це є самозарядна гвинтівка Токарєва. І у нас є ППС-43. Це є пістолет-пулемет, і у нас є кулемет, справжній кулемет, це є ДТ, Дігтярьов танковий. Ночівля у закинутому будинку посеред лісу. Температура бувало падала і до мінус 20. Гріються з допомогою буржуйки, їсти готують у польових умовах. Уніформа в упівців до кольору до вибору. Шиють її хлопці самі або ж купують оригінальну. Портупея зшита сама. Кітель, це мені подарували товариші з реконструктора з Києва, то він в мене таке залишиться, тому що був колись членом військово-історичного клубу київського, мені так він подарували, залишилися, петлюрівка так само їхня, штани шилися, чоботи куплялися, ну так само там ремінь шився, самошивний ремінь по такому зразку до СВТ, і светер. В'язані так само самостійно. Із таким арсеналом можна дати бій і грізній німецькій армії. Табір противника на іншому краї лісу. Серед сучасних повстанців є й зовсім юні. Вперше на вишколі 17-річний Юрко. Та вже стояв на варті та навіть ходив у розвідку. Ходили в розвідку, підкрадались до хат німців, вони там дрова кололи, різали. От друг Швагро був, здав нам зброю з цим, з другом Валентином. Дав зброю, шапку, і він поліз туди під хату німців через дорогу. Він з яру вилазив, через дорогу перелізав під хату німців, і німці його не замітили. Та гра у війну для реконструкторів справа серйозна. Десятки членів товариства брали участь у справжніх бойових діях. У багатьох родичі були в УПА. На історичному вишколі теж не бракує курйозів. На посту стояв хлопець, в 4-й годині ночі на нього знайшов кабан великий. Бувало таке, що хлопці блудили тут, тому що реально тут ландшафт дуже різний. І не так то просто це. А ми воюємо вночі, у нас є ще суперник, є завдання тактичні, які ставляться. Люди перший раз тут, вони йдуть в розвідки. Ну все реально так, як побудовано на реальних бойових подіях. І бувало таке, що хлопці губилися. То за рахунок пострілів ми бігли, ми вишукували їх, приводили в табір. Дводенна партизанщина добігає завершення. Переможців та переможених немає. Втомлені, але щасливі повстанці розходяться по домівках, аби знову зустрітись на вишколі наступного року. На правого глянь! Струнко! Друзі, на сьогодні наше завдання виконане успішно. Вечором ми переходимо в інше розташування. Юрій Герун, Ростик Подолець, Юрій Герасимов, Західнет новини.